Сьогодні ми зібрались в незвичному місці для проведення таких заходів у пам'ятці неоготичної архітектури 19 століття, у костелі Найсвятішого Серця Ісуса. І від імені правління місцевої організації Національної спілки архітекторів України в Чернівецькій області і від себе особисто хочу вас привітати з Днем архітектури України. Всі ми знаємо, що якість життя залежить від середовища, в якому люди проживають, знаходяться. І тому хочу побажати всім архітекторам не тільки на папері, а й в реальності бути повною мірою творцями. Творцями нашого простору. Як кажуть, не словом, а ділом. І після обрання даної локації ми вирішили провести мистецький захід. Я дещо розповів вам про те, про підготовку, як ми готувалися до проведення цього свята. Значить, ми вирішили звернути увагу до цього об'єкту, оскільки він є пам'яткою, він знаходиться в центральній частині міста. Він на сьогоднішній день бачите, в якому стані. І ми вирішили зробити маленьку допомогу, акцентувати увагу, зробити реставрацію фрагменту металевої огорожі, вам всі звернули увагу, при вході праворуч. І ми її виконали, зробили очистку, вчора 9 годин працював після струмені автоматом свободу тиску, і було ввечері покрито перший шар грунтфарбою. Сьогодні зранку було покрито другий шар грунтфарбою. Отже, ми маємо зразок для справи реставрації металу, яка зараз збережена і підготовлена до наступної комплексної реставрації. Всі ви можете побачити результат на вулиці, також в процесі великого ліки порівняно цю секцію. Під час вчорашнього заходу ми відчули необмірну підтримку. Дуже багато людей допомагали, було багато волонтерів, багато ініціативи, архітекторів, митців, художників, скульпторів. І хочу всім подякувати